Дієслова у теперішньому і майбутньому часі змінюються за особами і числами. Визначити особу і число можна за допомогою займенника. Так, перша особа – це займенники «я», «ми». «Я несу», «малюю», «ми несемо», «малюємо». Друга особа – «ти», «ви». «Ти несеш», «малюєш», «ви несете», «малюєте». І третя особа – займенники «він», «вона», «воно». «Несе», «малює», а в множині «вони» – «несуть», «малюють».